спостерігаючи поруч, зафіксував в агітаційному наметі кандидата народні депутати Ігора Побера. Крім того, що розповсюджували друковану агітаційну продукцію, пропонували особам, які підходили до цього намету, провести безкоштовний тест на рівень цукру у крові. На анкеті було зазначено те, що погоджується з наданням своїх персональних даних. Проведення такої агітації може суперечити статті 74 відповідного закону, тому спостерігач викликав поліцію для того, щоб вона вже з'ясувала всі обставини та у випадку виявлення порушення склала відповідний протокол.